Триває 24-та доба героїчного протистояння українського народу, повномасштабній збройній агресії Російської Федерації. Оперативна обстановка суттєвих змін не зазнала. Захисники України надійно отримують рубежі оборони, зосередивши головні зусилля довкола стратегічно важливих міст: Києва, Чернігова, Харкова, Маріуполя, Миколаєва та змушують ворога відмовитися від продовження наступу. Саме завдяки професійним і героїчним діям Сил оборони. Та потужному національному спротиву противник не виконав поставлені кремлівським керівництвом завдання: оточення Києва, вихід на адміністративні кордони Донецької та Луганської областей і встановлення контролю над лівобережною частиною України. Навіть ворожа розвідка дійшла до висновку, що у зв'язку із сильним спротивом українців встановити проросійську владу на тимчасово підконтрольних окупантам територіях є неможливим. Ворог не припиняє наносити ракетно-бомбові удари по об'єктах військової та цивільної інфраструктури із застосуванням високоточної зброї, некерованих авіаційних бомб та боєприпасів підвищеної вражаючої дії. Порушуючи норми міжнародного права та людської моралі, російські загарбники атакують густонаселені українські міста та села, об'єкти критичної та виробничої інфраструктури, школи, лікарні, державні установи. Російські війська продовжують зазнавати значних втрат. У тимчасово окупованому Криму окремі підрозділи морської піхоти втратили до 90% особового складу. Резервів для відновлення втрат немає. Спостерігаються спроби укомплектувати роти для відправки в Україну за рахунок відряджених з інших військових частин. У цих підрозділах понад 20 осіб написали рапорти про відмову брати участь у війні проти України. До відказників застосовуються репресивні методи впливу. Протягом останніх днів на Миколаївському напрямку ворожі підрозділи, що були укомплектовані за рахунок мобілізації на тимчасово окупованій території Донецької області. Принагідно нагадаємо, що примусова мобілізація населення на окупованих територіях є прямим порушенням Римського статуту і Женевської конвенції. Ці підрозділи також зазнали суттєвих втрат за дві доби боїв безповоротні втрати противника склали понад 200 осіб. Решта деморалізовані та відмовляються брати участь у бойових діях. Мобілізовані відверто звинувачують російське командування у використанні їх для розвідки боєм, щоб виявити позиції Збройних сил України. До Луганської обласної лікарні щодня прибувають рефрижератори з вантажем 200. Це тіла солдат 2-го армійського корпусу, який має значні втрати. Біля райвиконкомів вишикувались черги родичів загиблих за довідками про смерть. Не маючи успіхів у відкритому бою, окупанти продовжують терор місцевого населення. За допомогою пропагандистських сюжетів противник намагається сформувати картинку лояльного ставлення місцевого населення до окупаційної влади. У населених пунктах на Чернігівщині російські загарбники намагались роздавати так звану гуманітарну допомогу. Місцеві жителі навіть під тиском з рук ворога нічого не взяли. Схожі заходи ворог намагається проводити і в Київській та Херсонській областях. Зберігаємо спокій і віру в Збройні сили України. Слава Україні!